Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У зґвалтуванні 5-річної дівчинки поліція підозрює чоловіка із судимістю. На Миколаївщині запрацював ще один трокам. Чоловіка, якого раніше притягували до кримінальної відповідальності, підозрюють у зґвалтуванні 5-річної онуки. Про це говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Слідчі затримали 65-річного чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України «Затримання уповноваженою службовою особою». Вчора, 18 листопада, до поліції звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що дідусь зґвалтував її доньку. За попередніми даними, жінка залишила свою 5-річну доньку з відчимом, дідусем потерпілої. А коли прийшла забирати, виявила на білизні дитини плями крові. Лікарі, оглянувши дівчинку, підтвердили факт тілесних ушкоджень в області статевих органів. Дівчинка вказує, що їх їй спричинив дідусь. Триває розслідування кримінального провадження, розпочато за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. Зґвалтування, санкція статті передбачає до 15 років ув'язнення. В складському приміщенні приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ», що на вулиці Каботажний Узвіст, сталася пожежа. Горіли гумові та пластмасові деталі, що призвело до щільного задимлення. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло о 15:49. Автоматично були викликані підрозділи за третім номером виклику, 1, 2, 3 та 4 державні пожежно-рятувальні частини. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що пожежа відбувається в складському приміщенні. Площа пожежа склала 3 метри квадратних. О 16:01 рятувальники пожежу локалізували, о 16:03 ліквідували. Всього від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалось 25 людей та 7 автомобілів. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. У Миколаєві від сьогодні патрульна поліція контролюватиме швидкісний режим на Херсонському шосе в межах обласного центру, повідомляє прес-служба відомства. З 20 листопада додають ще 57 нових ділянок контролю швидкості на території України, а також розширюються вже дві існуючі. Усього на дорогах працюватиме 115 приладів трукам, а вимірювання здійснюватиметься на 186 ділянках. Спочатку використання приладу з жовтня 2018 року. Загалом в Україні патрульні притягали до відповідальності понад 350 тисяч порушників. Нагадаємо, що в Миколаєві та області контроль швидкості перевіряють на Київському шосе в'їзд і виїзд з міста, проспекті Богоявленському і на двох ділянках траси М-14. І на цьому я передаю слово своїй колезі Олені Клепі. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:30. Залишайтеся разом з нами.